На Львівщині на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ пройшли збори військових капеланів. Упродовж 10 днів майже 60 армійських священників опановували ази тактичної підготовки та медицини, психології, застосування засобів зв'язку, інженерної та мінної підготовки. Це вже третій базовий курс підготовки військових капеланів. Щороку ми проводимо, починаючи з 2017 року. Метою цих курсів є підготовка капеланів в загальновійськових питаннях, в питаннях загальної тактики, інженерної підготовки, тактичної медицини, порядку дії в бою, тому що наразі у нас наші військові капелани в усіх бойових бригадах. Вони не тільки в ППД з військовослужбовцями, але й на фронті, на сході, на першій, на нульовій лінії. Там, де він потрібен капелану, біля солдата, там, де найтяжче солдату і де потрібна йому підтримка, саме підтримка духовна. Тому, щоб убезпечити в першу чергу капелана, підготувати його, щоб він мав початкові знання, і проводяться такі курси. Я вважаю, що це дуже цінно і дуже потрібно, бо тому що якщо ти не розумієш, як це працює, ти не можеш бути корисним, якісно корисним. Тому ти мусиш знати, як це відбувається, як надавати медичну допомогу, як ти бачиш вибухові речовини, так всі обставини, ти мусиш розуміти, як військовий живе, чим він керується, як він міркує, як він реагує на ті чи інші речі. Та для того, щоб максимально бути в його середовищі і відповідно там йому допомагати. Самі ж капелани задоволені навчанням і запевняють, що для них ця підготовка вкрай важлива. Адже армійський священик на війні поряд із бійцями у будь-якій ситуації. На цьому полігоні фахівці, вони самі бойові і вони навчають нас тому, що саме пережили і в чому стали спеціалістами. За словами організаторів, подібні збори триватимуть і надалі, із поступовим збільшенням навчальних дисциплін і залученням іноземних інструкторів. Анатолій Стельмах, Ірина Монастирська, військове телебачення.